Два футбольні поля, майданчики для ігрових видів спорту, смуга перешкод та зона для стрибків у довжину. У Петропавлівському опорному ліцеї номер 2 облаштовують сучасний стадіон. Усі спортивні майданчики будуть з професійним покриттям, а вздовж бігових доріжок розмістять глядацькі трибуни. Територію спорткомплексу огородять і змонтують сучасне освітлення. Учні та педагоги Петропавлівського ліцею номер 2 давно мріють про сучасний майданчик для занять спортом. Кажуть, від колишнього стадіону лишилася хіба що назва. Раніше був такий не очі стадіон, грали в футбол, то нога, то м'яч, ну неудобно летіла, а зараз будемо ждемо новий стадіон, хороший, класний. Все покрите, все м'яко. А то була як земля відбита, як камінь. Новий стадіон поблизу Петропавлівського ліцею фактично зводять з нуля. Екскаватори розвозять пісок та щебінь. Підрядники вже облаштували основу великого футбольного поля. Там все готове під штучну траву. Велике поле зроблено. В п'ятницю приїжджають укладчики трави, вже будуть улажувати траву. Зараз періодично робиться бігова дорожка. Маленьке футбольне поле. Кипить робота і на інших локаціях. Будівельники готують основу під маленьке футбольне поле, зону для стрибків у довжину, бігові доріжки. Кожна локація буде з окантовкою. Облаштують також майданчики для занять ігровими видами спорту. Зараз у нас є секції такі, як волейбол і футбол, але якщо зроблять у нас таку площадку, то ми плануємо ще паралельно відкрити секцію із баскетболу і з настільного тенісу. За проєктом на новому стадіоні також зроблять смугу перешкод. А крім школярів, на сучасному майданчику тренуватимуться й вихованці місцевої спортшколи. Завжди в пріоритеті розвитку нашого ліцею був спорт. Крім того, що ми проводимо заняття фізкультури нашого ліцею, ще дуже часто на базі нашого закладу працює спортивна школа, яка також проводить тут свої заняття. І, звичайно, ми дуже раді, що нам створюють новий стадіон. Вздовж бігових доріжок, кажуть підрядники, розмістять глядацькі трибуни, а територію стадіону огородять і змонтують сучасне освітлення. Спорт – це запорука здоров'я та гарного настрою як для маленьких дітей, так і для дорослих. На Дніпропетровщині розвиваємо спортивну інфраструктуру, будуємо нові спортивні об'єкти та ремонтуємо старі. Спорткомплекс поблизу Петропавлівського ліцею номер 2 оновлюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».